Коротше, я так розумію, тут в мене буде кусок роботи. Назад вороття немає. На впуску ось так ми маємо. Дуже великий зазор направляючих. Замініть головку блока циліндру. Вигляд двигуна пузом догори. Так, будемо знімати піддона, діставати поршня. Перевіримо все ж таки, що там коїться у нас з поршеньками. Хоча гільзи, як ви бачили, в доброму стані. Але хочемо подивитися ще до кілець. Все ж таки ми сюди залізли. І хочемо побачити, що у нас там коїться. Значить, для того, щоб зняти цей напівблок чи другий піддон, не потрібно з цього знімати нічого. Порівняно з дизелем 2,5, там до оцього другого напівблока чи піддона прикручується кондиціонер, гідропідсилювач. Тут до нього не прикручується нічого. Просто знімаємо цей піддон і можна знімати інший піддон. Єдине, що у нас ось прикручується злив антифризу з блоку. Все. Така картинка у нас в піддоні. Бачимо, що колись було погане масло. Зараз пішло хороше. Відмиває. Так, знімаємо масляний насос. Значить, натяжник ланцюга масляного насосу. У нас він є гідравлічний. Ось можна його зафіксувати ось тут. Бачимо. Зараз спробую щось підібрати туди і зафіксувати його, щоб він не вилазив. Виліз він ось так. Думаю, це небагато. Так, спробуємо зняти масляний насос, тому що коли стояла той піддон стояв, я не міг його зняти. Не знаю, зараз зніму. Мабуть, потрібно знімати зірочку. Так не йде. Так, яка різьба на зірочці, хто знає? Ліва чи права? Ну, признавайтесь. Так, а де? Звичайна різьба, нормально. Так і там лежить. Такий масляний насос має. Ой, блін. Це звичайний масляний насос, звичайний. Тут немає ніяких видумок, нічого. Ось такий вигляд двигуна всередині. В принципі, непогано. Вигляд гільз зсередини. Ну що, дістаємо поршеньки. Так, перший. Думаю, це буде перший.
Перший поршеньок. Кольця всі. О, перший поршеньок, кольця рухомі, масло з'ємне, трохи зафіксовано. Такої кількості поршнів з шатунами на цьому столі в мене ще не було. Значить, це у нас тут з 4, з 5 по 8 лежать. Тут з 1 по 4. Так, проблема у нас була з тим, що з правої сторони була менша компресія. І що я можу сказати? Конкретно проблем я ще не знайшов, окрім як ато на клапанах невелике підгорання і все. Далі, дивіться, зараз. Поршеньки, це, мабуть, вже і всі отакі гарненькі. Кільця на всіх поршнях рухомі, маслоз'ємні, ось отак стоять загорені. Що замітив, що з правої сторони, не знаю, воно впливає сильно чи ні, кільця в нас компресійні знаходяться, ось дивіться де. От так. Я їх не крутив. Тут ось маслоз'ємне у нас, ось. А компресійні ось, подивіться, зійшлися. Зійшлися. Тут от так, на 4-му. Нормально. З цієї ж сторони компресійні кільця всі один від одного далеко. Чи могло це вплинути на компресію чи ні? Зараз спробуємо. Так, по кільцях. Я не знаю чому, щось у вагові пишеться, що потрібно міряти зазор. Ось бачите, внизу гільзи. І перше компресійне кільце має бути 0,35-0,5 нове. Максимальний допуск 0,8. Давайте заміряємо, що у нас виходить. Ось я встановив кільце, тільки я встановив зверху, не знизу, а зверху. Дивіться, 0,45 щуп. Входить 0,5. Ось, далі не йде. Можна вважати, що це нове кільце. Нове. Друге компресійне. Нове кільце 0,6-0,8. Дивіться, щуп 0,6. Заходить туго. Давайте спробуємо опустити його вниз. Опустив вниз, щуп 0,55. Він заходить туго. 0,6 щуп не заходить. Тобто у нас можна вважати новий двигун. Де компресія? Де компресія? Чому ми сюди полізли? Навіщо я розібрав новий двигун? Хороший. Але, в принципі, цього хотів власник. Впевнити, що тут все добре. Пробіг там щось 200 з копійками. Ми думаємо, що це рідний пробіг, він не мотаний. Зараз ще перевірю маслоз'ємне. Я не знаю, чи варто всі перевіряти чи ні. Можливо, ще якісь виборочно перевірю. Вкладиші мені не подобаються шатунні. Зараз ще перевіримо маслоз'ємне кільце. Маслоз'ємне має бути 0,25-0,5. Значить, дивіться, щуп 0,40. Заходить. 0,45. Не заходить. У нас це кільце також бомба. Також бомба. І що? Перемить, перечистити і зібрати назад? Чи що? Так, відносно вкладиші. Сіла батарейка, я вам не показав. Значить, що? Перший циліндр. Це у нас який? Це другий. Тут більш-менш на другому. А от на першому мені не подобаються вкладиші. Тут потерте і верх потерте. Бачите п'ятно ось? Видно? Далі. Ще на якомусь було.
Тут у нас більш-менш. Тут у нас також більш-менш на 8, здається. Якийсь вкладиш, голодав. І все. Дивіться, яке п'ятно. Ось, воно відчувається на палець. Оце п'ятно. Я б вкладиші замінив би, кільця не чіпав, а от вкладиш я б підкинув би на цей двигун. Якщо вони будуть, звичайно. Так, наче більш-менш. Получається, по двом шатунам на 7 моменти вкладиша. Я б їх замінив, хоча там пише книжка «Перевірте радіальний зазор». Нема смисла, думаю, його мірити, там думаю, що все буде добре, якщо на цих вкладишах перевірити, там з зазором буде все добре. Питання, де компресія була з цієї сторони. Що, все-таки голова? Скажете, чому з маслом не міряв? Тому що циліндри під нахилом не вийде перевірити нормальну компресію. Масло не додавить по поршнях. Там так перевірили, знаємо, що все добре. Ситуація така у нас, да, цікава? Цікава ситуація. Ну, таке велике ТО двигуну 4,2 V8. Ось на такій відстані заміряв я зазори в кільцях. Перевірив у всіх циліндрах. І маємо ось такі зазори. Компресійне верхнє, як бачимо, скрізь 0,45. Друге компресійне 0,55 скрізь. Тут з плюсиком, ну вони в основному всі були з плюсиком, тобто 0,55 щуп заходить вільно, 0,6 не входить. І маслоз'ємні ось 0,45, тут 0,5 і тут 0,5. Ось така історія з даним двигуном. І що ви скажете мені робити? А? Тобто по поршнях ще можна замірити, в принципі, еліпс по гільзах. Ну, чесно кажучи, я не вірю, що він там буде, тобто, що гільзи будуть криві по еліпсу. Там буде все добре. Де була компресія? Чому на правій голові компресія була в середньому на 3 атмосфери менше, ніж на лівій голові, на лівій стороні? Що могло це до цього привести? Розбиті направляючі випускні? Погане прилягання клапанів. Ага. От така історія. Все перевірили, все в допусках, все по заводу, а компресії не було. Можливо, неправильно міряли компресію? Чи що? І вібрація була. Вібрація була ритмічною, тобто не постійно, вона то є, то нема. Так, по кругу. Є, нема, є, нема, є, нема. От так. Будь здоров! Ну що ж, в принципі, що в мене залишилось? Власник ще хоче перевірити корінні вкладиші. Будемо вибивати направляючу. Здається, там можна підібрати направляючу на випуск. Хоча книжка пише, що чіпати їх не можна, потрібно міняти голову. Десь власник дізнавався, що їх міняють і все нормально їздить. Отже, ще мене така роботка чекає. Перевірити корінні вкладиші, дістати направляючу. І написати список, що мені потрібно, там вже щось є, що їй вистачає, що не вистачає. Пробувати складати. А ви запитаєте, а навіщо розбирав? Компресія появиться? А? Питаннячко. І відносно цього, покриття, хто компетентний в ньому? А? В цьому покритті. Там знос відчувається, такий ледь-ледь. Перевіримо знос ради цікавості. А? Так, уверху. Тут нолик. Оп. Скільки 2 сотки. Так, Славік, 2 сотки зносу. Ну це нічого. Дивіться, сотка зносу по гільзі. 1,5. Тут 3.
2. Та це пиль. Що там, Славі? А ну скажи точніше. Так, 9,8, 9,8 і 7. Ти що, все? Нормально. Все в допусках? 2 сотки зносу це нормально. А от не кисіль, ото говно. Вон, бачу, вже пошкрябав трохи не кисіл. Ти що? Не кисіл говно, викидуйте не кисіл, Ставте гільзи. чугун. Гільзи. Дай його взяти той чугун. Чугун на чугуняковому заводі. Коротше, не думаю, що вони криві ці гільзи. Тут має бути у нас все добре. Та тут і зносиш не йде, братан. Ну, так я за що? Ну, я маю до еліпса, тут не буде по них. Ну не буде, бо не кисіл ще остався. А він же тонесенький, понімаєш, тонесенький. Тут дуже тонесенько. Да, дуже тонесенький. Бачиш, він ще трошки остався. Значить, ще все в допуску. Наскільки ще хватить? А, Що твоя рулетка каже? моя рулетка каже, блядь, гень, прррр, ти ж приїхали, блядь. Що, вже? Ну, якщо, блядь, буде газувати сильно, то приїде дуже швидко. Ілі маслиця хуйове буде. Масло тут хороше буде, це 100%. Яке? Сливочне? Скільки жиру? 48%. От бач, голімо, треба як мінімум 82 брати, а то 86, щоб жирненьке було. Хорошо, я йому так і скажу. Да. А так однаково, дивись, раз, два, три. Все однаково, Да. зносу нема. Ні. А так поміряй звідси до сюди. А отак от, опа. Отак, да, в допусках? Ні, на 2 мм треба вкоротити. Хорошо. Звичайна направляюча. Нічого в ній страшного немає. Не розумію, чому завод написав, що потрібно міняти голову, а не направляючий. Мені здається, це вже пішов маркетинговий хід заробляння грошей. Купив автомобіль з буквою С, заплатив грошей за буквочку С. Звичайно, направляючи. Що не так? Так. Можна міняти їх і нічого не буде страшно. Це вже слово від Ярика. Не від когось, а від мене. Тому що вийшла вона нормально. Єдине, що може бути, це ось цей розмір, якийсь не такий, як на всіх направляючих. Наприклад, якихось 5 соточок і все. І може пропарити мізочки. Такий прикол може бути. Діаметр направляючий, отут, де в головку не заходило, тому що тут зазвичай вона сідає. 10,56. Висипав жменьку направляючих. Знайшов ось таку направляючу. 10,55. Погляньте. Зараз я цю дістану. І ось так покладу. Де попасти, щоб гарно було видно. Хіба не вона? Трошки довша. І все. Ха-ха-ха. Зараз дуже така буде цікава інформація. І дорога, так як багато хто, можливо, шукає сюди направляючу, яку підібрати. А я вже знаю, яку підібрати. Дивіться, це ось у нас, це у нас направляюча з головки вибита. Її діаметр зовнішній 10,56. Це в нас тут в цьому місці, де в головку не заходила. Так? А ось нова направляюча. Її розміри 10,50, майже 7. Так, і тепер дивіться, наскільки вони схожі. Ці дві направляючі. Ось так вони виглядають. Я вам скажу так, що ось тут розміри однакові по діаметру. Якщо комусь цікаво, звідки ця направляюча, на клапан вона також знаходить, я вже перевіряв. Де? Клапан ось випускний. Стає чітко, ніякого люфта, нічого немає. Пишіть на почту, я вам напишу відповідь, кому цікаво. Всім казати не буду. Так, корінні вкладиші. Тут проблемка, виходить, що у нас корінні бугеля прикручені звідси болтами. Ось. Є болти. У нас ось тут є болт. Так. Ну той ще можна достати якось, а це я ніяк не дістану. У нас потрібно розбирати усе. Зараз подивимося, що всі нам скажуть. Будемо знати, що робити далі. О, коротше, корінь міняємо. Не подобається він мені.
Це перший. Це ми попали зразу на перший, так? Да? Дивіться, все, корінь під заміну. Хо-хо-хо. Недаром ми сюди полізли. Недаром. Дивіться. Бачите, і по цих видно, що тут проблема є. Власник ніби відчував, що потрібно сюди заглянути. Каже, давай подивимося. Коль ми вже тут, перевіримо. Потрібно міняти. Потрібно міняти. Тут подивіться, ось яке витрати. Міняємо ще корінні вкладиші. Ще плюс якась десятка гривень всього на все. Нічого страшного. Буде працювати. Вітаю вас, шановні. Відео про ремонт Audi A6 S6 з двигуном 4.2 ANK. Здається так, не помиляюсь, тому що пройшло вже досить багато часу відтоді, коли я розібрав даний двигун. Значить, двигун ось, поки спочиває, там ще він не зовсім розібраний. Ще там будемо міняти корінні вкладиші. Зараз на часі я готовий до збирання головок. Хочу зібрати їх, щоб було трішки менше в мене запчастин на столах, тому що отак воно трохи все по безладу, але маємо вже помиті клапанці нові, помиті старі, готові до збирання, пружинки, болтики, розпродали, ще не чіпав. Так само і на ліву голову. Все у нас помите, чекає до збирання. Он у нас запчастинки. Пізніше вам покажу, що ми там маємо в тій коробці. Тут у нас помпа, там все остальне. Майже трохи корінні вкладиші в мене вдома. Направляйки є, хоча завод пише, що направляйки не міняються, міняється головка. Що пише Ельза? Якщо у вас люфт здається, вам вже казав, але може і не казав, то скажу. Якщо у вас люфт клапаном направляючий, вам необхідно замінити клапан. Якщо люфт, я вам показував, якщо люфт все рівно великий, міняється головка. Але, наприклад, якщо ми беремо новий клапан і у нас люфт менший, все рівно направляйка має вже не круглу форму, а еліпсом, тому що в основному клапан розбиває отак, ходить, направляючий. Ми ж підібрали сюди направляйки з іншого автомобіля, але також Audi, скажу вам так. Головки помиті і сплановані. Зараз я буду міняти випускні направляючі. Тут ще бачимо грязно. Мив. Не бере хімія. Будемо ще трошки тут підчищати, щоб було воно красивіше. Розпочну з правої головки. Це у нас права ось ця. Легенько буду прогрівати. Направляйки охолоджувати. І те, що вона вже спланована, а я буду прогрівати, нічого страшного в цьому немає. Адже я буду прогрівати і градусів 60 не більше. Чуть-чуть прогріємо, щоб була вона тепла. А можливо і не будемо. Ні, трошки прогріємо. Прогріємо, а направляйки ми охолодимо, щоб вони були холодні. Все, приступаю. По запчастинкам вам покажу пізніше, що ми там маємо. Тут у нас поки стільки направляйки. Ось вони. Помалі від Audi. Де там? Volkswagen. Працюємо. Хто не дивився першу частину, можете перейти на канал. Можливо, навіть і підписатися, якщо ви не підписані, і подивитися першу частину, де я розбираю даний автомобіль. І скажу вам так, що я буду, мабуть, також переглядати свої відео, де я розбирав, тому що
Трохи вже не пам'ятаю, де воно що було. Можливо, під час збирання згадаю, але розбирав давно. Все, зараз я грію, прогріваю головку і заміняю направляйки. Направляйки вибив, вийшли нормально. Тепер отак легенько чистимо. О, дивіться, що робиться. Їхнє посадочне місце. А так прогріваю. На одному місці не тримаю, ввожу по всій площині головки, щоб головка прогрівалася вся рівномірно і потихеньку. Щоб не було різких перепадів по температурі на якомусь одному місці головки. Тепер беремо газ і поливаємо наші направляйки. Щоб росли крепкі і здорові. Ну хіба це не краса? А? Погляньте. Цілий ліс клапанів. Оце да. Так, клапанчики притерті. Сідла притерті, клапанчики помиті. Все, мастимо стержні маслом і пробуємо сухарити. Набираємося терпіння, тому що ці сухарить нормально, а з цими трошки буде складніше. Але мусимо це все зробити. Ну і звісно не забуваємо за сальнички клапанів. Кому цікаво, такий номер сальників на даний двигунець. Ставимо і сухаримо. Бачите, головка засухарена. Сухарив з допомогою ось такої штуки. Це я сухарив пуск. А випуск сухарив, ось так, як зазвичай. Тут нормально пуск. Коротше, сухарив тією штукою. Гідрокомпенсатори. Тут я повимивав. Що роблю? Отак їх дістаю. Тут вимиваються старе масло. Гідрики розгружаю. Витираю, вимиваю, зараз покажу вам. В принципі, цього можна було не робити, так як має на увазі не розгружати, так як клапана у нас в принципі залишились на своєму місці. Але що я хочу цим досягти? З гідрика викачати старе масло, щоб туди накачалося більш свіжого масла. Бо там деякі процокували, можливо, це допоможе йому не цокати. Можливо, це не точно. Ось така в мене мета. Щоб було все файно. Коротше, зараз воно виглядає ось так. Зараз ось так. Сюди свіжого масла. Того, що із зернят соняшника душать. І збираємо. Ну що ж, майже готово. Все прожимається, все перемито, перемащено. Залишилось тільки розпродвали, але немає прокладок під башмаки. Власник в пошуках нових запчастин за них забувся. Тому що їх знайти найлегше, я вам скажу, з усіх запчастин, які тут є. Так, це готово, відкладаємо, приступаємо до другої. І в принципі, робимо все таке саме, як і з цією головою. Притираємо. Там вже направляйки я замінив, трем клапана. Працюємо. Права зроблена, складена і ліва зроблена, складена. Окрім того, що не стоять розпродвали і натяжнички. На натяжнички прокладки ось. Відразу скажу, що вони не такі, не для цієї головки. Це вони з 1.8 АЄБ двигун, турбовий фольксвагеновський. Тут потрібно ці пептики зрізати, вони тут лишні. Це поки ми залишаємо в спокої. Це поки ми залишаємо відпочивати. Приступаємо до двигунця, а саме до заміни корінних вкладишів. Власник дуже переживав, чи вони такі, не такі, тому що
їх ніде нема. Якщо буде хтось дивитися це відео, хто буде шукати вкладиші, чи можливо вже хтось і знає, де їх знайти. Коротше, власник їздив, шукав, дзвонив, питав, приїжджає і каже, був в Києві, чи дзвонив в Київ, де ремонтують такі двигуни, чи схожі двигуни такі. Знаєте, що він запитав у них за вкладиш. Що йому сказали? А ми купуємо на розборці вкладиші корінні, беушні. Він мені сказав, я так присів. В смислі беушні вкладиші? Що, нам можна свої продати чи що? Чи вони якось вибирають їх? Я ще такого просто не чув, щоб купувати на двигун, який ти ремонтуєш, беушні вкладиші. Коротше, дуже складно їх було знайти. Це за корінні я маю мову. Дуже складно було знайти. Проблема в тому, що завод зняв з виробництва ці вкладиші у 2018 році. Замінників, якби нема, але їх знайшли. Їх знайшли, власник знайшов на силу. Сюди ще підходять, якби підходять з Audi, з новішої, здається, але там замки з другої сторони вкладишся. Але власник автомобіля такий, хлопець непростий, позамучував хлопців, людей трішки, і все-таки він знайшов вкладиші нові. Щоправда, я не знаю, що це за виробник, ніколи з таким не стикався, але є в нас нові вкладиші і ті, які потрібні. Ось вкладиші нові. Я переміряв їхню товщину з старими, вони такі, як потрібно. І ще один прикол, що два вкладиші тут є, де замки стоять з іншої сторони. Ось дивіться, бачите, замки тут, а ось два вкладиші, де замки стоять з іншої сторони. Ну і ось саме маємо ці виробника цих вкладишів, АЛП. Це, кажуть, якась польська фірма. Що за фірма, не знаю. Кому цікаво, номерок. Запам'ятали? Ось така ситуація. Отже, зараз приступаю до заміни вкладишів. Кинемо корінь, обтягнемо. І потім буду вже мить, чистити поршня і кільця. Так як кільця у нас залишаються, кільця у нас в допусках, але в нагарі. Тут зараз миємо, максимально все вимиваємо, кидаємо вкладиші. Ну і, звісно, перевіримо зазорчик між вкладишем і колінвалом. Для того, щоб дістатися до цих двох, я зняв ось тут кріплення. Що в нас тут? Генератор з цієї сторони кріпиться і гідропідсилювач. З цієї сторони я зняв корпус теплообмінника. Також сюди будуть шукатися прокладочка сюди, трубочка сюди. Ну і там взагалі в комплекті йде ще прокладочка під теплообмінник. Ну, бачимо, що теплообмінник мінявся в 2016 році. Це було до цього власника. Що його трішки засмутило, те, що оця трубочка, зараз я її покажу, ось вона. Вона була на герметику. Тут стоять резинові кільця. Ось чомусь їх не підібрали сюди, а встановили на герметик. Тут, як бачимо, прокладочка стоїть, вона навіть трішки виступає ще. Він питає, як там під теплообмінником, нормальна прокладка стоїть чи також на герметику. Коротше, по оригіналу прокладка, трубочка і туди прокладки, щось 2,5 чи 2,600. Є замінники, але таких фірмам не дуже. Типу Аджуса, щось таке. Ось таке додавалось. Так що зараз тут вимиваємо, максимально видуваємо і вкидаємо нові вкладиші. Вкладиш мастимо пастою для зборки. Потрібно додати, вже кінчається. В даному випадку так я її по всьому вкладиші розношу. Так. Цього я вже вкинув, і вийшло так, що не було 1, 2, 3 вкладиші, тільки були 2 спереді. Потім
Ставимо правильно вкладиша. Тобто, щоб коли ми прокрутимо, щоб він зайшов з замком туди, куди потрібно нам. Так. В даному випадку, що я роблю? Так легенько припіднімаю колінвал. І завожу вкладиша по кругу. Зараз дам батарейку. Зараз дам батарейку. Опа. А є батарейка? Да. Оп, і все, вкладиш на місці. Все, вкладиш на місці. Один, другий. Ну і так само вкидаємо зараз цього середнього. Другу, а перший, як бачимо, у нас чомусь замок іде з іншої сторони. Завод-виробник вирішив трішки так погратися. Я не розумію для чого, мені кажеться просто так, щоб ви шукали, щоб не було більш таких вкладишів, тільки на цей двигун. 4 пари одної і одна пара з другої сторони замочку. І якось так. Так, зараз вкидаємо і, звісно, перевіримо зазор між вкладишем і колінвалом. І так, перевіряємо зазорчик між колінвалом і новим вкладишем. Це я нічим не мащу, посклав пластик гейдж, кладемо бугля на місце. П'ятий, що ти не хочеш вставати? Це ж правильно, замок до замка. Просить молотка. Тільки власнику не кажіть, бо серце стане. Так. На гайки капаємо трошки масла, трошки небагато, і затискаємо. Так, затискаємо, книжка пише 30 ньютон. Затиснули і відкручуємо. Так як він тугенько сидить, я дістаю на цьому двигуні зворотнім молотком. Рівненько і чітко. І так, книжка пише нам ось затягнути 30 ньютон і зазор новий 0,18, 0,018, 0,045, максимальний 0,08. Міряємо наш зазор, складає, дивіться, 0,38 ні, а от 0,50 якраз чіткий зазорчик. У нас нове бієння 0,045, а в нас 0,50. Я вважаю, це прекрасно. Максимальний допускається ось 0,76. Ну, майже, бачите? У нас зазор просто чудовий. Отже, зараз витираю пасту Plastic Gauge і приступаємо до затяжки колінвала. Не забуваємо встановити шайби розбігу і встановити їх правильно, тому що неправильно поставити буде біда. А правильно ставити ось цими прорізями до колінвала. У мене є один знайомий, який неправильно встановив, і в нього трапилась біда. Біда. Опа! Дивіться, яка халтура. Кольцо вискочило, бачите? Акуратно потрібно робити це все діло. Затяжка колінвала. Значить, тут написано, що потрібно замінити болти і гайки. Це тобто ось ці. Я їх не міняю, залишаю старі. Затягуємо їх 35 ньютон і довертаємо на 90 градусів. Порядок ось такий, як завжди, від центру до країв. Потім затягуємо болти А 22 ньютона і докручуємо 90 градусів. Є. Ці болти в мене вже наживлені. Я їх наживив
але не затягує. Перевіряємо. Є. 90 градусів робимо. Так, пробуємо робити 90. Ключ виставив 100 ньютон, так, щоб знати для себе. Такого роду тут буде мішати. Так. 100 ньютон не кляцає. Ну, зменшимо на 90. Просто ньютон затягує. 85 кльоцає. І останній. Це неправильно камеру поставив, так? Да? О, бачите. 90 є. Тепер 22 ньютона робимо ці і докручуємо 90 градусів. Так, ну і звісно 22 ньютона ці болти. Там не вказана послідовність, я думаю, вона тут не важлива. Так, 22 є, тепер 90 градусів робимо. І будемо перевіряти колінвальчик, як він у нас крутиться. Ну що, я завершив обтяжку колінвала. Зараз відповідальний момент, як він буде себе почувати на нових вкладишах. Ого! А він не крутиться, хлопці. Дивіться. Ого! Ого! Дивіться. Ого, а чого? 1, 2. Все ж вірно поставив. Халепа. Я хірею. Ніфіга собі, а чому? Це мене зовсім не радує. Цікаво. Це так і не так. Зазор є. Що, перевіряти скрізь зазор чи що? Це пісець. Що за таке? Це недобре. Ну що, зараз буду розбирати назад, дивитися, що там є. Це капець. Потрібно було спробувати прокрутити його після 35 ньютон. Я думаю, нам саме показало. Печально. І не дуже добре.